Останній місяць літа потурбує олександрійців кількома спалахами сонячної активності. Магнітні коливання та бурі варто очікувати як на початку серпня, так і у другій половині місяця. Тому метеозалежним людям слід підготуватися до проявів сонячної активності заздалегідь, аби вони не порушили плани літнього відпочинку. Магнітні коливання городяни можуть відчути 6, 19 та 20 числа. Магнітних бур слід остерігатися 4, 5, 17 та 18 серпня. Реакція організму кожної людини на магнітні коливання та бурі може бути різною. Одні люди відчувають головний біль, занепад сил, проблеми у роботі серцево-судинної системи та загострення хронічних захворювань. Для інших спалахи сонячної активності минають непомітно. Вчені наразі й досі не знають, чому магнітні бурі здатні так сильно впливати на організм людини. Проте вважають, що погане самопочуття може бути викликане станом здоров'я людини під час сонячної активності. Тому у дні магнітних бур намагайтеся уникати стресів та більше відпочивати на свіжому повітрі. Стежте за своїм тиском та уникайте стресів. За необхідності прийміть заспокійливе. Відмовтеся від алкоголю та віддайте перевагу правильному харчуванню. І пам'ятайте, що лише 10% людства справді страждає від магнітних бур та коливань. Інші 90% вигадують собі симптоми і вірять у них.